Подожди, подожди. Нет, давай сначала. Давай сначала. Я скажу, что мы давно так не збиралися. И вот збиралися. Тетя Оля, иди сюда. Спасибо маме. Мама у нас самый старший. В кадр иди сюда. Самый старший. Представитель нашего рода. І я, та традиція, вона трошки в нас нарушена, але це дуже гарна традиція, так за продовження нашого рода, щоб дружні були, щоб виручали друг друга. І таких пару сам написав слов. І збирається родиною діти, внуки, всі підряд, щоб зібратися і отримати заряд. Забув я, ото на бумазі треба писати. Давай, Тридцять, юбілей справляємо, прибиття на Гантинську землю. На наш род, щастя, добра, здоров'я. О. Мама, де твоя рюмка? А, он є. А ну давай. Оп. Так, ви не будете випивати? Ні, вони борщик кушають, молодці. И растут, то потом будут рот тут продолжать. Да. Так, где выключаю?